вас на каналі Diaspora.ua. Сьогодні з вами Богдан Боровець, Юрій Кондаревич і Єфім Володимирський. Розповімо вам про новини, спростуємо деяку дезінформацію про ленд-ліз, який безкоштовний, без затримок, на відміну від того, як постачання зброї працює зараз. Обновимо деякі наші новини працю з Конгресом США, і нам пан Герман Простов підготував невеликий репортаж з Вашингтону. Напевно, розпочнемо із дезінформації. Пан Єфім дослідив цю дезінформацію і розповість детально більше по документах. Пане Єфіме? Доброго дня. Вітаю, друзі. Сьогодні ми хотіли поговорити про фінансову сторону ленд-лізу, тому що багато чуток ми чули від депутатки Ради України Олександри Устінової про якісь там 300 мільярдів і ще про щось. Ну, я вже не кажу про інших людей, таких як Арестович, таких, які, як він. Розповімо про довідку, фінансову довідку Конгресу Сполучених Штатів. Ця довідка Congressional Budget Office Cost Estimate, і вона готується для кожного закону, для кожного законопроекту, який готується Конгресом США. Вона готується не просто так, вона готується за статутом. Є статут 2010 року, за яким вона готується. І ця довідка, власне, розповідає про те, який фінансовий вплив має той чи інший законопроект на бюджет і на витрати США. Ну, я б хотів би зауважити, хто не розуміє англійської, це довідка про бюджет цього закону, так? Так, це довідка, це оцінка фінансового ефекту закону про ленд-ліз на витрати на бюджет Сполучених Штатів. Це обов'язкова довідка, і вона була підготовлена 26 квітня 2022 року, перед тим, як за цей закон голосував Конгрес. І ця довідка була підготовлена, враховуючи ту версію, яка пройшла Сенат 6 квітня, і яка була потім прийнята і підписана президентом Байденом. Ось давайте почнемо спочатку. По-перше, роки. Ця довідка створює прогноз впливу на роки 22-й рік, потім 22-й, 26-й і потім 22-й, 31-й рік. Друга строчка показує direct spending. Тут ніякої інформації немає, тому що ніяких грошей тут, власне, не задіяно. Це означає, що у Конгресі нема інформації. Ми зараз пояснимо, що це таке. Наступна строчка – це revenues. Revenues – це статки або доходи, які уряд Сполучених Штатів очікує від після втілення цього закону. І ми бачимо, що тут нуль. Це означає, що уряд Сполучених Штатів не очікує. Тобто це перша ознака того, і це означає, що Україна або інша країна, для якої здійснюється ленд-ліз, не повинна нічого платити аж якнайменш до 31-го року. Це перше. Тобто Україні не потрібно буде повертати, ні сплачувати ніяких грошей, якнайменше до наступні 9 років, або скільки там, до 31-го року. І тому всі розмови про те, що там це там потрібні якісь там 300 мільярдів чи ще щось Україна, це все вигадання тих людей, які розповсюджують цю дезінформацію. Ну, потім є декріс звищення або підменшення дефіциту. Ну, тут, щоб пояснити цю строчку, тут потрібно, насправді, чому так написано, тому що, якщо ми побачимо в лівому нижньому куту цієї таблички, там написано, законопроект не має ніякого впливу дефіцит бюджету на наступні 10 років, починаючи з 32-го року. І це має, причому не просто починається з 32-го року, плюс 10 років, а кожні 4 роки починаючи з 32-го року. Тобто 32 плюс 4 – це 36, плюс 10 – це ми маємо 2045 рік. Тобто до 2045 року не очікується
цей законопроект не буде ніякого ефекту на дефіцит бюджету Сполучених Штатів. Наступна строчка над цією строчкою, де на сірому фоні написано «Stage 4 pay-as-you-go procedures apply», де написано «yes», тобто «так». Це означає «pay-as-you-go» – це такий термін фінансовий, і він означає, що витрати по цьому закону мають враховуватись як прямі витрати. Що таке прямі витрати? Прямі витрати – це такі витрати, які уряд Сполучених Штатів робить, не зважаючись на чи є виділені кошти з законів Конгресу. Зараз поясню. Є два способи фінансування, за якими діє уряд Сполучених Штатів. Є прямі витрати і є те, що вони називають крешенері виплати, ну, витрати. Другий спосіб – це ті витрати, на які Конгрес має виділити кошти, на відміну від прямих витрат. Тобто для прямих витрат Конгрес не повинен нічого виділяти. І це означає, що всі розмови про якісь там 300 мільярдів, про які казала Олександра Устінова, це просто маячня і вигадки, і брехня. І я впевнений, що пані посол Маркара, вона прекрасно це знає, тому що якщо вона це не знає, вона просто має звільнитися зі своєї посади, бо її обов'язок був це все знати, подивитись. Можна повернутися до цієї таблички. Ми бачимо тут, що таке номер S522, це номер законопроекту. Сам закон має інший номер для тих, хто там прискіпливо і буде запитувати, чому він не такий номер, як і номер самого закону про ленд-ліз, який підписав. Просто, щоб було зрозуміло, що законопроекти, вони мають свою нумерацію, тому що, ну, не всі, ми знаємо, не всі законопроекти приймаються, тому в них окрема нумерація і регістрація. Але це, ми бачимо, це Ukraine Democracy Defense Land-Lease Act 2022. І зараз давайте перейдемо трошечки нижче під ту табличку, під цю табличку. Ось тут. Бачимо, що тут є опис власно цього закону. Ми не будемо перекладати. В першому абзаці для нас важливо те, що для України, ну, зняти обмеження п'ятирічні для сплат по цьому закону. І чому це важливо? Тому що ця табличка, яку ми дивились зверху, вона саме про це нам і каже, що до спочатку до 31-го, а потім і до 45-го року ніяких їх платіжок від України не очікується. Ну, це не означає, що Україна не має права там повертати гроші, якщо там будуть така можливість. Але принаймні цей закон цього не очікує. Ну, і якщо ми згадаємо ленд-ліз Другої світової війни, ми знаємо, що і Великобританія, і Радянський Союз, або Росія, вони закінчили там платити по тому ленд-лізу, якщо не помиляюсь, кілька років тому. Тобто це тривало десятиріччя. І так само цей ленд-ліз, він зроблений таким самим чином, що виплати по ньому будуть, ну, в якомусь далекому майбутньому. І другий абзац, на який ми тут бачимо, ну, тут просто сказано, нічого тут такого важливого немає насправді, просто я хочу на цьому зупинитись для того, щоб люди знали, що ми нічого не приховуємо, на відміну від пані Устінової, Олексія Арестовича і інших брехунів в українській медіа, і там хто там ще, я не знаю. Я не дивлюся Арестовича, мені іноді там присилають, тому я знаю, що він бреше про це і про інші речі, але це вже його справа. Так ось, все, що тут написано, що це тут така є фраза, що він класифіцирується як прямі витрати, перше речення, тобто те, про що ми казали, тобто витрати, на які Конгрес не повинен заощаджувати ніякі кошти. Тобто не потрібен закон, те, що називається appropriations bill. Якщо ви чули таку фразу, якщо не чули, це означає, що з кожного року Конгрес виділяє кошти, одобрює бюджет і
наприклад, якщо ми говоримо, порівнюємо з іншими інструментами, які зараз використовує президент Байден, то він якраз і використовує ті інструменти, на які Конгрес, законі про бюджет, ті кошти вказані. І ми знаємо, що Конгрес виділив Україні, знову ж таки, 49 мільярдів. Байден дав добро на приблизно 43 і на військову мається на увазі допомогу. Ну і тільки 18 мільярдів Україна отримала. Це все в статті Андрія Миколаївича Іларіонова в Центрі безпеки Politics of... Ми можемо потім... В посиланнях це все буде. І давайте закінчимо з цим документом, з цією довідкою, тому що вона коротка, але вона надзвичайно важлива. І ми ще зробимо ще один крок, покажемо кінцеву частину цієї довідки. Ось цю. Так. І що тут, і це теж, до речі, дуже важливо, тому що це відповідає на питання, як саме буде здійснюватися ця програма по ленд-лізу. Будь-яка зброя, яка була позичена за законом, була зіпсована або знищена. Ці кошти, вони будуть записані на баланс Міністерства оборони Сполучених Штатів. Повернення цієї зброї, вони будуть виділятися тоді, коли вони будуть в наявності. Ну, і це, власне, останнє речення. Тобто, за практикою в Америці, коли Конгрес вирішить, що в них є кошти на це, вони будуть поступово поповнюватись запаси цієї зброї, знову ж таки, так само, як це було зроблено після іншого ленд-лізу, після Другої світової війни. Але головне в цьому те, що це не будуть кошти, які записуються як борг України. Тобто це буде витрати Міністерства оборони Сполучених Штатів, а не витрати чи оборони України, чи уряду України. Тобто про Україну тут немає жодного слова, що вона буде щось фінансові зобов'язання. Ось документальний доказ того, що ленд-ліз для України безкоштовний, принаймні, якнайменше до 2045 року, розмова йде не про те, щоб сплачувати за всю цю зброю, а можливо сплачувати тільки за ту зброю, яку Україна забажає залишити в себе, і тоді Україна може домовитись за окремими переговорами зі Сполученими Штатами, за яку ціну Україна придбає цю зброю. А якщо вони не домовляться, Україна просто поверне цю зброю. А якщо не поверне, вона буде зруйнована, то тоді і взагалі нема буде про що розповідати. Ось такий короткий розповідь про те, скільки коштує ленд-ліз. І я б хотів тут надати зараз слово пану Юрію, який теж дуже ретельно вивчав це питання. Він теж знайшов багато інформації. І він може додати, ще, так би мовити, додати кольорів, щоб люди могли почути і зрозуміти краще, якщо щось пропустив. Дякую. Пан Юрій, будь ласка. Дуже дякую, пане Єфім. Пан Єфим насправді відповів достатньо для самого скрупульозного слухача цього ефіру. Він відповів абсолютно на всі можливі запитання, які можуть появитися. В деталях дуже якісно. Я, мабуть, в короткій формі поясню для тих, хто... можливо, десь загубився, чи просто не розуміє, про що йшла мова, а хоче зрозуміти швидку відповідь. Швидка відповідь дуже проста. Є такий орган, це бюджетне управління Конгресу, Congressional Budget Office. Це є федеральна агенція законодавчої влади США, яка надає Конгресу бюджетну та економічну інформацію. Себто, перед тим, як будь-який закон приймається, ця організація, ця федеральна агенція надає довідку, скільки той чи інший закон буде, грубо кажучи, коштувати. Тобто, прийняття того чи іншого закону, який буде мати вплив на бюджет Сполучених Штатів, на дефіцит бюджету чи на якісь видатки. Чи цей закон буде генерувати якісь прибутки для бюджету Сполучених Штатів, для трежері. І ось оця довідка, про яку говорив пан Єфимов, в деталях пояснила і підтвердила, насправді, те, про що ми говоримо вже досить давно. Пан Богдан вже більше року цим питанням займається. Мітинги від 1 січня відбуваються, а саме ленд-ліз
не очікує надходжень в бюджет, цебто згідно закону про ленд-ліз, оцей федеральна оця агенція Congressional Budget Office не очікує надходжень до бюджету США з прийняттям закону про ленд-ліз. Ця довідка була підготовлена 26 квітня 2022 року, перед тим, як цей закон набув законної сили. Це означає, що як мінімум до 31-го року, а в подальшому ще десятиріччя в майбутнє, не очікував Конгрес США, що ленд-ліз для США заробить якісь кошти. Себто те, що Україна буде за це щось платити. Я чому це повторюю? Тому що люди часто губляться. І оця пані Устімова, я навіть не витрачав час слухати ті нісенітниці. Я даю належне пану Єфему, пану Богдану, які потратили свій час, щоб послухати ці нісенітниці, це просто, вибачте, бред Арістовичів і так далі. Ви маєте офіційну довідку. Офіційна довідка, на яку посилаються конгресмени, посилаються сенатори, це федеральна агенція, яка це все підрахувала, федеральна агенція США, вони не очікували ніяких прибутків. Звідки пані Устімова взяла 300 мільярдів, мені дуже цікаво. Звідки вона таку суму собі намалювала, хто її таку нісенітницю і брехню просто в її рот засунув, тому що це бред. Ось. І пан Єфим чудово зазначив, що в цьому документі також було сказано кілька інших позицій. Ми по цим питанням з паном Богданом і паном Єфимом неодноразово в ефірах проходили. Це саме той факт, що вони не розраховували, що Україна компенсовуватиме зброю, яка буде втрачена на полі бою, по ленд-лізу. Себто будь-яка зброя, яка буде передана Україні по ленд-лізу і буде втрачена на полі бою, а це в нас є секція 61-ша Arms Export Control Act, не передбачає повернення Україною цієї зброї. Виключно зброя, яка після війни захоче Україна цю зброю собі залишити. Тільки за цю зброю теоретично були б якісь перемовини, як за неї, скільки платити, вже після перемоги. Ну, ви знаєте, пане Богдан, мені здається, це абсолютний нокаут. Нокаут оцим всім людям, які розповсюджують ці нісенітниці, цей просто бред, брехню. Гинуть наші хлопці, гинуть дівчата, гине цвіт нації, вони якісь пояснення просто випльовують. Мені вже слова важко підібрати толерантні, а людей просто забріхують. І ми з вами знаходимося тут, вивчаємо ці документи. Пан Єфим провів просто феноменальну роботу, скрупульозно, дуже він детально вивчив питання. І справедливості раді, ми з паном Єфимом обговорювали, що ми не раз на це звертали увагу, тільки не придавали значення. Чому? Тому що ми і гадки не могли подумати, що з'явиться якісь просто, я вважаю, хворі люди, які скажуть про якісь незрозумілі суми в 300 мільярдів доларів. А ми просто банально шукали, де ж вони взяли таку суму, і наткнулись на факти очевидні, які оце все просто знищують. Ось. І я б тільки, мабуть, добавив одне. Нам стало відомо, що пан Байден запросив Конгрес, нарешті запросив. Чому? Тому що Конгрес і Сенат це очікують вже довший час. 22 мільярди доларів додаткової допомоги для України. Це стало відомо сьогодні. Ми про це чули з паном Богданом в офісі сенатора Менендеса в середині червня, коли ми були в Конгресі та Сенаті. А нам сказали, щоб ми давили на адміністрацію Байдена, щоб він все-таки подав цей законопроект на додаткове фінансування для України, себто тих так званих 22 мільярди доларів, які він зараз запросив. І традиційно вже, в традиційній іпостасі, в цей закон вшивають допомогу Африці і там інші різні нісенітниці, як вони посилаються, щоб була двопартійна підтримка. Ну, на превеликий жаль, все трішки не так. Ті програми, на які вони виділяють ці кошти, довготривалі, ми з вами це обговорювали, на їхню реалізацію, на отримання Україною цих озброєнь підуть роки, це є перше. Друге, Presidential Drawdown Authority, який, в принципі, самий ефективний інструмент зі всіх трьох інших, крім ленд-лізу, який є. Presidential Drawdown Authority, зараз в нас появився новий користувач – Тайван. Тайвану будуть передавати кошти от з цієї копілки, куди Конгрес кине кошти. Тобто, скільки Україні реально з цього перепаде, ми можемо тільки спекулювати. Залишається ленд-ліз. Необмежений, абсолютно безплатний. Конгрес США і федеральна агенція, яка робить розрахунки економічні і бюджетні для впливу закону, розрахувала, що він, в принципі, безплатний. Тобто, для України безплатний, для США він не генеруватиме ніяких прибутків. Це те, про що ми з вами вже говоримо багато місяців. І я не знаю, що тут додати, пане Богдан, можливо, ви, як людина,
досить обізнане в питанні, скажете, ну просто що ви про це думаєте? Чому він не обмежений? Тому що люди іноді питають, ну як це так не обмежений? Звідки ж з неба падає чи що? Справа в тому, що в Сполучених Штатах є величезні запаси зброї. Вони можуть за ленд-лізом витратити, взяти цю зброю, не всю, зрозуміло, а всю непотрібну Україні. Потрібно там 10% для перемоги буде, я думаю, достатньо. Надати її протягом дуже короткого терміну, ну, скажімо, там року або двох років, а потім протягом багатьох років замовляти цю зброю, щоб її повернути в свої запаси таким чином, щоб це не мало негативного впливу на їх бюджет і на їх різні програми. Тобто, коли в них є кошти, вони їх витрачають і поповнюють поступово, це може бути 5, 10, 20 років, це залежить, як вони вирішують. І в цьому ідея. А те, що відбувається зараз, то президент Байден має, так би мовити, вибивати гроші, кошти з Конгресу, а вибивати гроші з Конгресу – це політично не зовсім зручно, тому що це кошти податківців, і податківці питають, куди вони йдуть, чи вони там їх крадуть, чи не крадуть, де результат. І ми знаємо, що тут вже ми казали, що адміністрація Байдена дає таким чином, що результат дуже важко досягти, і це розтягується на роки, і гинуть люди. Це найстрашніше. Я не кажу вже про те, скільки це буде коштувати. Люди гинуть, діти гинуть. Пан Богдан, так, перед тим, як перейдемо до слідуючої теми, чому президента Байдена вважають загрозою для національної безпеки США, я хотів би зробити оголошення про наш слідуючий мітинг для розблокування ленд-лізу, який відбудеться 20 серпня о 13:00 в Вашингтоні біля Білого Дому. Ми будемо закликати команду Байдена вимагати розблокування ленд-ліз. Тому ми звертаємося до всіх діаспорян, друзів України, доєднайтесь, ми будемо вести пряму трансляцію на нашому каналі, а також давати бажаючим сказати кілька слів для нашої аудиторії. А хто не може приїхати, поділіться цією інформацією з друзями в соцмережах, підпишіться на наш канал для подальших новин. Той самий ефект, що і наші мітинги може мати Twitter. Це платформа, на якій немає обмежень по цензурі та тем, як на відміну від інших платформ. І тому ми можемо напряму звертатися до Байдена, Зеленського, до всіх, до будь-якої людини в світі і казати їм, що Україна потребує зброї. Будь ласка, доєднуйтесь. В Твіттері ми можемо зробити те ж саме, що на мітинг, як я говорив. Твіттер міняв історію цілих країн. І ми про це вже говорили неодноразово. Тому ми сподіваємося, що ви нас послухайте і зробите це, тому що наших зусиль, на жаль, недостатньо. Потрібно, щоб з України були теж активні дії. І потрібно, щоб президент Зеленський чи його оточення зробили також крок вперед для заключення, для розблокування ленд-лізу. Потрібно, щоб вони попросили, давайте заключимо вас з вами договір, так як сказано в документі, нам потрібен ленд-ліз, зараз. Я б тільки додав, мабуть, одну цікаву річ. Ви знаєте, дуже часто я чув від людей, ну ви там такі розумні аматори, ну по-різному називали, я сприймаю критику дуже відкрито, дуже просто, ми готові до будь-якої критики. А пан Єфим насправді людина дуже скромна, дуже проста, але пан Єфим серед нас, він не хоче цього, напевно, визнання, але він має докторську степень з престижного вузу в США. Я просто пишаюся, що я в такій команді таких розумних людей, і коли хтось піддає сумніву там ті чи інші находки, хоча ми це публікуємо, пан Богдан це публікує під відео, ви це можете перевірити власноруч, ви повинні зрозуміти, що це є фактичні обставини. І вибачте, ну ми не аматори, це є реальні речі, і якщо хтось хоче прийти там спростувати, там він може до нас на діаспору, до вас, пане Богдан, там чи той самий Арістович, чи пані Устімова може прийти, може з нами, так би мовити, і з Андрієм Миколаєвичем посперечатись по тих чи інших фактах. Але я гарантую, що вони не прийдуть. Вони будуть обріхувати, вони будуть нісенітниці, але вони до нас з вами не дійдуть. І наступне, що б я хотів сказати, пан Єфим в кінці дуже гарно додав, дуже гарний акцент, але я ще раз це повторю. Оцей комітет, Congressional Budgeting Office, це оця федеральна агенція, розрахувала, що зброя, яка передана ленд-лізом і втрачена на полі боя,
буде компенсовуватися з бюджету США. Україна за це платити не буде, як в законі передбачено. Я не розумію, чому наші люди про це мовчать. От оцей закон на одній сторінці, ну це є джекпот для України просто. І тому ми в це гримаємо от в ці двері, як казав пан Кривонос, тому що ми бачимо, що відбувається, і ми не розуміємо, чому всі мовчать. Ми просимо вас, розповсюджуйте цю інформацію, розповсюджуйте це відео. Люди повинні бачити правду. Вас нагло забріхують, забаюкують і забріхують. Якщо ми не включимося, якщо не буде просто масовий резонанс, скандальний резонанс про це питання, то цей закон просто поховають. Є велика ймовірність, що його таки поховають, що його не продовжать. І тоді Україну вже дуже нагло і насильно будуть змушувати до перемовин, і в Україні не залишиться інструментів, як продовжувати свою боротьбу. Це є факт, це є фактичні обставини, і продовження військових дій буде надзвичайно складне через от відсутність належного фінансування. Воно і так недостатньо. Україна отримує лише 10% необхідного для контрнаступу, як про це заявляв і ключові фігури в Україні. Україні потрібно набагато більше зброї, ми про це і говоримо. І виключно ленд-ліз має необхідні інструменти, щоб надати все, що Україна потребує в найкоротші сроки. Будь ласка, розповсюджуйте відео, пишіть твіти, приходьте на наші мітинги. Як не маєте можливості прийти, твітайте. Це насправді дуже важливо. Я б хотів ще додати і надати належне Андрію Миколаївичу Іларіонову, який теж приймав в цьому участь, тому що ми наші дослідження, часто ми обговорюємо з ним, перевіряємо, чи ми правильно розуміємо ті чи інші речі, тому що фінансові документи, економічні документи – це не завжди очевидні речі. І така людина, як він, яка є всесвітнім відомим економістом, який має досвід в таких речах, його допомога теж, я вважаю, безцінна. І він, я маю визнати його внесок в ці дослідження. І тут важко навіть їх виміряти. 100%, але в нас є ще одна людина, яка у нас були чергові зустрічі в Конгресі. Ми поділимося деякою інформацією з вами. І звіт приготував наш поважний член команди Герман Простов. Добрий вечір для слушателей програми «Діаспора.UA». Це Герман Простов. Сьогодні вже 10 августа. Только что закончился день был насыщенный. По краткому содержанию, значит, я вот стою напротив комитета по вооружению Конгресса США. Сегодня было несколько встреч с теми о выделении, предоставлении и проведении исследований в области обороны для Соединенных Штатов. Значит, у нас наметилось хорошее понимание на уровне руководителей комитетов и на уровне руководителей отделов и руководителей кабинетов конгрессов по этим направлениям. Также была проведена работа о продвижении идеи ленд-лиза для тех республиканцев, которые являются в какой-то степени или же противниками выделения ленд-лиза, или же они просто-напросто еще не поняли необходимость ленд-лиза. Также было проведено повторное напоминание тем, кого мы посетили 10 дней тому назад, я посетил 10 дней назад. И, в общем-то, сегодня очень продуктивная работа прошла. Вот, в общем-то, это хороший день сегодня, 10 августа. Надеемся, что будут довольно-таки конкретные меры предприняты в организационной структуре и организационной работе по напоминанию о том, что ленд-лиз был подписан, но пока он был не полностью осуществлен для Украины. И, в общем-то, наша команда была довольно-таки хорошо принята на уровне руководителей кабинетов или руководителей офисов этих конгрессменов. Вот так что, в общем-то, это хорошие новости и, в общем-то, вот такой репортаж. Всего хорошего, всего до свидания. Хочу вам нагадати, що з вами були Юрій Кондаревич, Єфім Володимирський, Богдан Боровець. Дякуємо за увагу і ми продовжимо наші розповіді і продовжимо вас інформувати, що відбувається в Конгресі США. Слава Україні!
Героям слава!